Слава Ісусу Христу! Ви дивитеся «Живе телебачення» – медіа Української греко-католицької церкви. Ми продовжуємо серію розмов в контексті зцілення ран війни. Говоримо про те, хто як допомагає собі або допомагає тим, хто потребує допомоги. І цей досвід стає у нагоді тим, хто нас дивиться і хто нас слухає. Веде програму Галина Бабій. І я сьогодні радо вітаю у нашій студії, з радістю пані Юлію Загарницьку, психологиню Центру психічного здоров'я Національної університету Києво-Могилянська академія і сімейного центру ментального благополуччя «Твоя опора». Пані Юлю, вітаю вас у нашій студії. Вітаю вас, пані Галино. Рада бачити знову. Навзаєм. Ми знаємо, наскільки важливими були наші попередні розмови, скільки людей їх подивилися і знайшли у них зерно для вирішення своїх якихось проблем в час війни. Тому ми маємо ще кілька тем, які важливо проговорити в ефірі для того, аби, ну, найперше зрозуміли люди, що психолог – це людина, яка дуже і дуже потрібна в час повномасштабної війни, а по-друге, дати деякі напрямки для того, аби людина в подальшому змогла вирішити якісь свої проблеми, зцілити свою душу від травм війни. До речі, мушу сказати, що посилання на ті ресурси, які приведуть вас до пані Юлії Загарницької, ми дамо в описі нашої програми, тож слухайте нас, і я сподіваюся на те, що після цих розмов у вас все буде добре. Сьогодні ми поговоримо про таку страшну річ, як ПТСР. Оце абревіатура, яку ми всі практично вже чуємо, але мало розуміємо, що вона означає. Посттравматичний синдром. Що ми про нього знаємо? Чи знаємо тільки оцю страшну, страшний набір літер ПТСР? Що він означає? Це дійсно дуже важлива тема. І дякую, що ви її піднімаєте, тому що особливо під час війни це дійсно дуже актуально. І можу сказати, що дійсно більшість людей все ж таки не розбирається, що це таке, десь щось чули і так називають це загальними речами якимись. І, ну, варто дійсно для себе хоча б розібратися, що це таке. Давайте відштовхнемося від того, що розберемо саму назву. І сама назва говорить сама за себе, тому що ПТСР – це скорочена посттравматичний стресовий розлад. Хочу зауважити, що саме слово «розлад» говорить нам про те, що все ж таки це ставить лікар. Тобто ні психолог, ні там, не знаю, соцпрацівник, ні ви самі, ви не можете собі поставити це, тому що це є діагноз. Це хвороба, можна сказати. Тому просто так якось казати, там, той з ПТСРом, ми не можемо такого казати, і це буде, ну, геть некоректно. Навіть ми як психологи, що ми можемо сказати? Ми можемо людині сказати, що я спостерігаю у вас симптоми ПТСР. Тобто, так, ми можемо бачити це, і ми можемо для себе це визначати, але ставити будь-які діагнози точно не можемо. Також сама назва нам говорить про те, що пост, тобто відтерміноване, те, що буде пізніше, те, що наздогнало, можливо, але точно воно не є в моменті. І це також треба це розрізняти. І якщо коротко про це сказати, то основним, показником для того, що може формуватися цей ПТСР, є те, що він завжди прив'язаний до травматичної події. Тобто є щось, що це спричинило. Якщо події немає, то це, ну, зовсім буде інша історія. Якийсь нервовий розлад, історичний настрій, так? Ну, якщо події немає. Да, це може бути будь-що, але ПТСР прив'язано до травматичної події. Тобто щось сталося, після чого, ну, це, ці симптоми, скажімо так, набрали обертів. То тоді в мене виникає думка, що це властиво не тільки людям, які пережили бойові дії, були учасниками штурмів чи важких військових операцій, а навіть цивільні, якщо переживають втрату людини чи переживають обстріли цивільних об'єктів якихось, так чи ні? Дивіться, ну, тут я можу сказати більш того, що це не тільки те, що може бути під час війни. Тобто для ПТСР воно обов'язково має бути війна. Просто війна несе якомога більше тих ситуацій, тих ризиків, які це можуть викликати. Але насправді в своїй роботі ми стикаємося з цим часто в тому, що це переживають цивільні люди, не пов'язані з війною взагалі ніяк. Але все ж таки це
пов'язано зі страхом, тобто травматична подія може це спричинити та, яка, коли людина дуже сильно злякалася, тобто основним таким переживанням її є страх, і також сприяє формуванню ПТСР, це те, коли ця подія була несподіваною. От чим більш це було несподівано, людина цього не очікувала, вона ніяк не була до цього готова, от саме це може сильно сприяти тому, що такий розлад може бути. Я би хотіла зупинитися трошечки детальніше на цьому синдромі саме у військових, оскільки ми говоримо про війну, якщо можна. Чи він якийсь особливий, чи немає різниці, як вони його переживають? Ну, давайте ще трошечки хочу досказати, щоб було більш зрозуміло взагалі про цей синдром, що з чим його не варто плутати, які, знаєте, такі критерії, щоб ми розбиралися, що коли сталася, от, наприклад, травматична подія, при якій людина дуже злякалася, і саме при ПТСРі ми розрізняємо те, що людина може бути потерпілою від цієї події, вона може бути свідком цієї події, вона може отримати якусь новину, в якій їй повідомили щось страшне, можливо, ну там про смерть, пов'язано з кимось, з ким вона емоційно пов'язана. Тобто, скоріш за все, це там члени родини чи близькі для неї люди. І також цей синдром може бути у тих, хто має, ну, в психології це називається таку надмірну експозицію до травматичних подій. Тобто це можуть бути рятівники, медики, хтось, хто постійно бачить там тіла когось, хто загинув, щось таке страшне, і воно у них накопичується, і якісь події можуть стати, ну, умовно, такою останньою краплею в цьому. Особливо, коли це там з тим, що ми стикаємося, що навіть там медики часто травмуються, наприклад, якоюсь страшною смертю дітей. Оце їх просто вибиває з калії. Тобто, що воно, ну от, людина може бути в таких різних позиціях до того, що воно може формуватися. І друге, це те, що коли сама подія відбулася, людина має такі самі симптоми, але вони в неї ще поки що проявлені, і вони не є діагнозом ПТСР, він не ставиться такий діагноз. А коли у людини там, ну, ярко виражені ці симптоми, то ми будемо говорити тоді про гостру реакцію на стрес. Тобто людина відреагувала. І чим воно буде відрізнятися від розладу, це тим, що коли людина відреагувала на подію, це нормально, тому що наш організм реагує, наша гормональна система реагує, наш мозок реагує, ми всім тілом своїм реагуємо на це. Але у більш-менш здоровому варіанті з часом ці симптоми згасають. Тобто глобально вважається, що ці симптоми можуть зберігатися там від кількох хвилин, годин, ну там максимум днів. І потім симптоми мають згасати. Людина відновлюється за рахунок власного ресурсу і стабілізується. Але якщо її симптоми зберігаються або наростають, або як в ПТСР, вони можуть бути відтерміновані. Тобто вони можуть взагалі початися, там, наприклад, через там 4-6 місяців від події. То тоді ми вже будемо говорити про те, що, ну, все ж таки це формується цей розлад. Пані Юлі, я хотіла спитати, я мала розмову з однією з родин, де військовий молодий повернувся з фронту після 2 років участі в десантно-штурмовій бригаді, він служив. І все було ніби нічого, а через півроку він почав кричати у сні. Це може бути відтермінований посттравматичний синдром? Дивіться, тільки по одних його криках у вісні ми не можемо це ставити, тому що загально симптоми ПТСР – це комплекс симптомів. Тобто одного цього недостатньо. Ну, можна сказати, що він там має порушення сну чи якісь свої власні переживання, але для постановки такого діагнозу, ну, точно цього недостатньо. Як ми можемо розрізнити так, це, як розпізнати? На що, да, розпізнати, як подивитися, що головними такими симптомами є те, що це нав'язливі спогади про цю подію, нав'язливі неконтрольовані спогади про цю подію, що людина не хоче це згадувати, але воно умовно, як ніби їй стоїть перед очима. Так само, ну, в такому гіршому варіанті воно може бути доходити до таких флешбеків. Ми всі чули там це слово, можливо, десь бачили таке в кіно, чи все ж таки спостерігали це по комусь. Це коли людина ніби як провалюється у спогад, що вона його переживає, як ніби тут і зараз, і вона іноді навіть може не розрізняти реальності і на якийсь час випадати з цієї реальності і повністю перепрожити ті почуття, на які вона включилася через певні тригери. І це також є симптомом, що
активуються ці спогади через тригери, через те, що якось через асоціації нагадує людині про цю подію. Це таке основне, нав'язливі спогади, воно має бути ну, точно проявлено. Потім, звісно, від цього може бути порушення сну, якісь крики, нічні жахіття, безсоння. Воно дійсно впливає на сон людини. Також таким важливим критерієм ПТСР є формування уникання. Тобто ця подія важка, людині боляче з цим стикатися, і воно формує те, що людина не хоче стикатися ні з чим, що про цю подію нагадує. Тобто кардинально зворотні. Іноді можна заглиблюватись весь час згадувати, а іноді навпаки уникати спогадів про цю подію. Ну от саме при ПТСР людина не буде туди заглиблюватися, вона буде тікати від тих спогадів. І тому от ми бачимо те, от як, наприклад, ми ще стикалися вже з такими яркими проявленнями цього ще після Майдану, коли у нас приходили клієнти, які пережили травматичну подію на Майдані, і вони більше ніколи не ходили тою вулицею. Тобто вони уникали того, що ну, вони навіть не могли туди піти. І ми мали проводити певну роботу, щоб вони потім змогли ходити тою вулицею. І оце такий яскравий приклад уникання, що людина більше не ходить тою вулицею, не заходить в той будинок, не ходить там, де це сталося, там не їздить більше в ліфті, боїться води чи ще щось через цю подію. Тобто формується таке яскраве уникання. Ну так само, наприклад, якщо людина, яка потрапила в ДТП, і це було якісь жахливі там моменти, вона може потім взагалі не сідати за кермо, чи навіть при згадуванні того, щоб сісти за кермо, вона вже може отримати тілесні симптоми, що їй буде важко, і може там якийсь тремор включитися, чи ще щось. І ще важливим таким симптомом є те, що людина може бути такою гіперзбудженою і напруженою, що ця подія їй ніби показала, що світ небезпечний, і вона тепер постійно очікує цієї небезпеки, постійно готова захищатися, битися, постійно від когось вона ну, намагається захиститися, постійно очікує цієї небезпеки. І, звісно, це дає величезну напругу тіла, напругу психіки, напругу стосунків, всього, що оце постійне таке тривожне очікування, напружене небезпеки, ну воно так часто теж характерно для симптомів ПТСР. Але те, що ви розказуєте, абсолютно спростовує оцю якусь чи нав'язану кимось думку про те, що ПТСР – це винятково те, що притаманне військовим і ветеранам. Ми бачимо, що це розповсюджене явище і в цивільному житті. Але ви кажете, якщо людина після оцієї травми не хоче туди повертатися або уникає цього місця, військовому іноді однаково треба повертатися в частину, брати участь у штурмах чи в якихось бойових операціях. Чи це поглиблює кризу в людини, чи навпаки вона нарощує якийсь душевний панцир і продовжує робити свою роботу? Ну, дивіться, якщо брати от суто військових, то, ну, звісно, вони, ну, як ми казали, що ця подія має бути неочікуваною, і вона тоді травмує. Все ж таки військових намагаються готувати до цих подій, готувати до того, що вони можуть побачити жахливі картини, якісь поранення, ще щось. Їм це демонструють, показують, тренують, тому що їх психіка має бути до цього готова, що таке може бути, і це буде знижувати цей ризик ПТСР. Але, звісно, бувають якісь такі випадки, які, ну, все ж таки були, наприклад, занадто жахливими і занадто неочікуваними. Як от часто ми буває стикаємося з тим, що ну там сиділи люди там в окопі, і от прямо там якогось товариша розірвало перед цією людиною. І ну це вже занадто велика така експозиція. А тим паче, якщо він був емоційно прив'язаний до цієї людини, оце от може сприяти цьому. Тому, в принципі, війна якби має те, що там є ризик поранення, ризик там якихось вибухів, ризик насильства, бійок, необхідності самому там ранити інших, то ну воно, ну це буде група підвищеного ризику, звісно, але ви правильно сказали, що це буває не тільки у військових. Але все ж таки, якщо цей якби розлад ПТСР вже дійсно у людини сформований і він є, то от, наприклад, якщо їй потрібно буде там іти в бій і якось пересилити себе це робити, то
ну, така людина, наприклад, може це бути не в змозі зробити. Вона може там зловити якийсь ступор, впасти в паніку, взагалі якось випасти з реальності. Вона може якийсь час там стояти, не розуміти, де вона. Тобто можуть включитися такі симптоми там дереалізації, деперсоналізації, що я не знаю ніхто, я ніде я. Угу. І як би ця людина себе не мотивувала, вона не може, ну, перешагнути, щоб іти туди. Вона, оце уникання, воно просто може тілесно зробити їй стопор, що вона фізично не може це зробити. І, наприклад, от і в моїй практиці було таке, що, в принципі, ми не працюємо з діючими військовими, бо вони є в самій події, і нам, ну, якби це некоректно робити. Але все ж таки були випадки, коли, наприклад, там зверталися, чи командири просили, що там суперкласний боєць, але пережив якусь там подію, і він просто, ну, зараз, ну, недієздатний, і він підводить весь колектив. Ну, будь ласка, допоможіть йому з цим впоратися, опрацювати це, бо ми просто не можемо його більше брати на завдання. Тобто, якщо людина дійсно це має, вона просто випадає вже з соціалізації, вона випадає з того, що вона не може дійсно це робити. Тут оцієї мотивації буде недостатньо, щоб переступити через це. Хто найперше приходить людині до допомоги, якщо таке стається просто в бойових умовах? Це якийсь військовий психолог чи капелан, можливо? Хто найперше рятує там, на місці події? Вже потім можна лікувати. Ну, дивіться, тут іноді буває, що ніхто не приходить на допомогу, тому людина має вивчати якісь техніки самодопомоги, як собі допомогти. Але якщо людина має це, ну, там, в умовах бою, то, ну, вона може бути дійсно небезпечна для свого підрозділу. Тобто це треба розуміти, що це не її якийсь там світогляд, чи демотивація, чи ще щось. Це дійсно як хвороба, до якої треба ставитися серйозно. Але допомогти можна, якщо це, знову ж таки, якась там активна подія, то різними техніками, як там, які застосовуються як така боротьба з шоковими станами. Тобто тут, ну, просто хто цьому навчений, той це і зробить. Якщо ніхто не навчений, ніхто це не зробить. Знову ж таки, психолог за одну якусь там бесіду, він теж цього не зробить. Якщо людині потрібно, вона дійсно має цей розлад ПТСР, і їй треба щось з цим робити, то, по-перше, вона має пройти обстеження у лікаря. Дуже бажано, щоб вона отримувала ще якесь медикаментозне лікування для підтримки біологічного стану. Ну, не можна сказати, що воно обов'язково лікується, але це допоможе їй підтримати свій стан. І обов'язково є психотерапія, тому що, в принципі, самостійно опанувати це майже неможливо. Але якщо людина навчена методикам по роботі з ПТСР, то воно дає дуже гарні результати. От я можу сказати по своїй практиці, я проходила такі навчання, маю такий досвід і, ну, прямо працюю в цьому напрямку, то це сама складна робота, яку мені доводиться робити, але вона моя сама улюблена через те, що от саме при роботі з ПТСР я бачу ефективність своєї роботи. Якщо робота проведена правильно, якщо людина включена в це і дійсно хоче, ну, хоче зцілитися, то результат потім дуже сильно видно, ну, він дуже такий очевидний. І воно іноді буває, що от людині там погано-погано, і після проведеної роботи воно такий так щолк, як ніби, знаєте, кнопку вимкнули, і ці симптоми просто вимикаються. І це настільки потім видно, як людині стало легше, як це просто перестає більше, вони не включаються, то ця моя робота сама улюблена за рахунок цієї ефективності. А ви сказали, що по-різному люди зцілюються, тобто період зцілення буває у багатьох інший. В декого кілька місяців, дехто раніше. Це залежить від самої натури людини, чи від обставин зовнішніх, чи від справді від ефективної роботи психолога? Ну, тут так складно на це відповісти, але в цілому все має значення. Має значення однозначна кваліфікація психолога, психотерапевта, хто це робить, тому що це конкретно спеціальні методики, які це опрацьовують. Але і має значення якби залученість самої людини до цієї роботи, тому що вона буде мати домашні завдання, вона буде мати щось, що вона має робити, що їй не хочеться робити, що їй буде дуже важко робити. І, ну, причому буває такий час,
в цій роботі, чому ми не можемо це робити, там, наприклад, з діючими військовими? Тому що на час роботи з симптомами ПТСР людина однозначно буде мати погіршення. Ми її ніби зануримо в ту подію і все це підсилимо. І вона має якийсь час мати безпечний простір, підтримку, можливість відпочити, можливість мати якийсь ресурс, щоб вона відновилася, бо в неї точно буде якби умовне таке загострення. А якщо вона знаходиться там, де вона в умовах виживання, де вона має постійно реагувати на події, про яке погіршення може йти мова? Ну, це просто людину, я не знаю, вибити з колії. Тому угу. Це просто заборонено робити для тих, хто не буде мати час на це, ну, таке лікування. Це просто дуже небезпечна така робота. Чи справді ця проблема зараз настільки поширена, що психологи просто от просять в чергу записуватися? Оскільки ви наразі маєте, можливо, якихось таких історій індивідуальних, роботи з кимось, щоб можна було сказати, от цією людиною він прийшов в такому стані, чи вона прийшла, і нам вдалося досягти такого? Дивіться, я не можу вам сказати зараз таку прям супервиборку по ПТСРу, яку ми мали, наприклад, раніше. Uh-huh. Тому що зараз, на жаль, ми живемо в тих умовах, яких ми не очікували, не знали раніше, ми всі навчаємося, адаптуємо це все, тому що дивіться, що відбувається зараз. От якщо взяти раніше, коли ще от у нас було АТО, і ветерани все ж таки поверталися потім додому, мали цю демобілізацію, і вони приходили в умовно безпечне місце, в цивільне життя. Ми тоді їх брали в роботу, опрацьовували це, і це все дуже гарно працювало. Що ми маємо зараз? Ми маємо зараз те, що травматичних подій дуже багато. І не тільки на війні. І нам доводиться працювати в небезпечних умовах, навіть нам, психологам, а не те, що говорити про те, що, ну, чи та людина має гарантовано безпечне місце. От далеко не треба ходити, у нас було нещодавно навчання по техніці EFT, це Emotional Freedom Technique, така техніка, яка допомагає теж опрацювати травматичні події через тіло. І коли ми навчалися, наша вчителька, яка нас вчила, вона говорить, давайте зробимо таку, щоб на комусь це показати, і ми побачимо, як це працює, і з іншого боку тій людині, можливо, теж стане краще. І така каже, Юля, ну ти ж з Ірпеня, то давай ми опрацюємо якусь твою подію. І я кажу, да, давайте, бо ну, дійсно нам теж самим доводиться проходити терапію і з цим всім працювати. І у нас була така група, я як той, над ким ми проводили експерименти, скажімо так, і ми занурилися в цю роботу, ми прямо робили таку роботу, і група це спостерігала. І прямо, от, знаєте, так в живому ефірі такому проводили це. І от уявіть, що під час того, як ми опрацьовували травматичну подію, там, ну, якісь там питання і так далі, і мене запитують, що, ну, ця психотерапевтка запитує мене, що, що було там тоді для тебе там самим найжахливішим. Mm-hmm. І я кажу, найжахливішим була тоді атмосфера в кімнаті, що вікна були забиті одіялами, світла не було, у нас горіла свічка. Ну, була така, ну, важка атмосфера, і от згадувати її зараз мені дуже важко. Ось це сильно піднімає тривогу. І як тільки я це сказала, в усьому будинку вимкнули світло, і ми всі залишилися в темряві. Тобто ну, наочний приклад залишив. Ми кажемо, що ну, і це відбулася така, в психології це називається експозиція наживо. Тобто ми прямо це відчули в цю секунду, і ми ніхто не готові, що робити з цим далі, бо, по-перше, терапевтка не очікувала, що таке може бути, я не очікувала, що це може бути в саму цю хвилину. Мене вже занурили в цей досвід, і я вже там, і воно, звісно, погіршило мій стан в ту хвилину. І нам треба швидко адаптуватися, якось людину підтримати, вивести її з цього, ще й намагатися їй допомогти там зцілити з цього всього. І ми це все робимо на ходу, бо у нас не було такого досвіду. Ми не очікували, що саме в цей момент виключать світло. Ну і ось якось так ми живемо і працюємо. Пані Юлі, ви сказали таку річ, причиною посттравматичного оцього розладу є щось таке, що людина неочікувано пережила і воно її вразило. Я не знаю, яка частина суспільства українського була готова до повномасштабної війни.
З ким я не говорила, практично ніхто не вірив, що це безумство в 21 столітті може розпочатися. Чи можемо ми говорити, що в нас все суспільство має зараз оцей посттравматичний розлад внаслідок пережитого шоку від початку повномасштабної війни? Дякую, да, це таке цікаве питання і дуже важливо, що хочу сказати, що ні, ми не можемо це казати, і це таке, знаєте, суспільний міф. Я дуже так, мене це нервує, коли люди говорять, що там країна ПТСРщиків, чи всі військові будуть мати ПТСР. Я хочу як психолог сказати, точно ні. Точно не всі цивільні, не всі військові будуть його мати, тому що це залежить від багатьох причин. Що, ну, вважається, приблизно є така статистика, що, наприклад, 100% тих, хто пережив одну й ту саму травматичну подію, можливо, вони всі будуть мати одразу ці гострі симптоми. Ну, і це нормально, бо вони якось намагаються з цим впоратися. Але приблизно 70% потім це опанують і впораються власним ресурсом, і десь 30% можуть мати все ж таки відтерміновані наслідки, як той ПТСР. Тому, ну, ми точно не можемо цього сказати. І саме тому тут важливі ці профілактичні заходи, що піклуватися про себе, ну, як то, знаєте, модно казати, бути в ресурсі, підтримувати себе, їсти, спати, мати підтримуюче коло людей, рідних, там, знайомих, спілкуватися з друзями. Все це нас наповнює оцими силами, які нам потім потрібні з цим всім впоратися. І, звісно, виходячи з цього, якщо цього всього мало, ну, це буде сприяти того, що власного ресурсу може бути недостатньо опрацювати цю подію. Якщо цього достатньо, то, в принципі, да, людина може якийсь час мати якісь наслідки, але вона впорається з цим, вона стабілізується, вона вийде в якийсь нормальний стан. 4 хвилини до завершення програми. Питання теж, можливо, загальне. Що можуть зробити ті, хто оточує людину, в якої явно простежується оцей посттравматичний розлад? Якщо вони, звісно, не мають його також паралельно. Як сприяти тому, аби людина одужала? Як підтримати? Допомогти? Дивіться, тут важливо бути, звісно, обізнаним, щоб не так просто кидатися якимись термінами, що там в тебе ПТСР, іди лікуйся. Ми маємо взагалі хоча б знати, що це таке. Ми можемо сказати людині, що ти знаєш, я бачу, що тобі важко, що я там спостерігаю, що там ти погано спиш, все ж таки ці спогади, давай щось з цим робити, я готова тебе підтримати, чи готовий. От є там організація, давай кудись звернемося, але все ж таки без згоди цієї людини, ну, навряд чи ми щось можемо зробити. Тому підтримка, обізнаність, бути самому готовим до того, як ця людина може мати якісь симптоми. Ну, наприклад, таких людей також часто йде агресія, порушений контакт з оточуючими. Через цю настороженість вони постійно агресивно на це все реагують. Несвідомо, щоб впоратися з цими симптомами, вони можуть використовувати, наприклад, алкоголь чи наркотичні речовини, щоб хоч якось їм стало легше. Тому, ну, ми називаємо тоді це такою травматичним вживанням. Але опрацьовувати, для того, щоб вилікувати вживання, треба опрацювати травматичну подію. Якісь крутити ролики, розповідати про це, щоб ця людина сама бачила, о, так у мене ж є ці симптоми, можливо, мені треба дійсно кудись звернутися. І сказати, ось є там центри безкоштовної допомоги. Ну, от, наприклад, в нашому Могилянському центрі точно є фахівці, які працюють з ПТСРом, навчені, мають там сертифікати і досвід великої роботи. Вони знають, як з цим працювати. Тому надавати підтримку, але бути дуже обережним біля такої людини, тому що якщо людина має якісь провали в ці спогади, ну, вона може нанести, ну, несвідомо шкоду комусь, вона може когось там навіть і поранити, і зашкодити, і бути дуже агресивною. А ті, хто поруч, наприклад, якщо там це чоловік має такі провали, а тут є жінка і діти, ну, жінка має відповідати за свою безпеку, за безпеку дітей, за те, що ця людина може себе не контролювати, і це ніяк не пов'язано з тим, що вона вас не любить чи хоче зашкодити. Ні, вона може бути в такому стані свідомості, коли вона вважає, що вона там серед бою чи ще десь. І, на жаль, це несе величезну небезпеку, тому треба бути дуже обережним з такою людиною. Принаймні, не бути байдужим, якщо ми бачимо, що людині потрібна підтримка після того, що людина пережила.
пережила, до речі, захищаючи наше з вами життя і нашу з вами країну. Будьмо уважні, будьмо щирі, підтримуємо одне одного. А наша гостя Юлія Загарницька, психологиня Центру психічного здоров'я Національного університету Києво-Могилянська академія та сімейного центру ментального благополуччя «Твоя опора», ще не один раз розповість нам важливі речі для того, аби ми зцілювали рани війни. За сьогоднішню розмову я вам дуже дякую. Ще раз і ще раз посилання на ресурси нашої гості ми дамо в описі. Добру розмову з гостею вела Галина Бабій.